Це новий сюрприз. Постачальники газу різко підвищили тарифи на жовтень. Хто тепер платитиме понад 30 гривень за куб? На уколи без відмовок. МОЗ підготувало наказ про обов'язкову вакцинацію проти коронавірусу, кого не омине імунізація. Німеччина без Меркель. Кого обрали німці до Бундестагу та як зміниться тепер політика Берліна щодо України? Паніка на заправках. Чому британські водії шикуються в черги за бензином та чим тут може зарадити британська армія? Зруйновані будівлі та десятки постраждалих. На Криті стався потужний землетрус. Як рятуються від стихії на острові та чи є серед травмованих українці? Події України та світу дізнаєтеся в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Політичне протистояння Київ-Будапешт. У відносинах між країнами розгортається новий скандал. Цього разу яблуко розбрату – газ. Угорщина в обхід нашої країни уклала з Росією газовий контракт на 15 років. Відбулося це сьогодні у Будапешті. І за підписаним документом блакитне паливо Угорщині «Газпром» постачатиме через Сербію та Австрію. В українському МЗС уже заявили, рішення незаконне та політично заангажоване. Оскаржуватимуть його через Європейську комісію і вже скасували міністерську зустріч. Реакція від Будапешта не забарилася, і критику щодо газового контракту там назвали втручанням у внутрішні справи країни. Олександр Васильченко розкаже більше. Черговий газовий удар у спину України. Угорщина в обхід української ГТС отримуватиме російський газ через Сербію та Австрію. Відповідний контракт з «Газпромом» країна уклала сьогодні у Будапешті. Сама угода набуде чинності з 1 жовтня. І за нею щорічно країна протягом 15 років отримуватиме від Росії 4,5 мільярди куби блакитного палива. Українському МЗС таке рішення вже назвали, цитую, «політичним, економічно необґрунтованим та ухваленим на догоду Кремлю». За кілька днів у Будапешті мало відбутися 5-те засідання спільної комісії України та Угорщини з питань економічного співробітництва під головуванням міністрів закордонних справ Дмитра Кулеби та Петера Сіярто. Українська сторона розраховувала, що засідання комісії стане черговим позитивним кроком у двосторонніх взаєминах. Водночас МЗС України було змушене ініціювати перенесення засідання комісії на більш пізній термін, адже угорсько-російська газова угода матиме суттєвий вплив на енергетичну безпеку України та Європи. Зокрема, у МЗС заявили, що через укладену угоду між Угорщиною та Росією позиватимуться до Європейської комісії та вважають, що офіційному Будапешту все ж вигідніше отримувати газ транзитом через українську ГТС, яка дозволяє безперебійно постачати газ до країн Європи. Зазначу, українсько-угорські відносини суттєво загострилися у 2017-му на тлі ухваленого Верховною Радою закону про освіту. Тоді офіційний Будапешт звинуватив Київ у порушенні прав етнічних угорців і навіть вдався до шантажу, заблокував участь України у заходах НАТО і роботу комісії Україна-НАТО. А у жовтні 2020-го політичне протистояння сягнуло епогею. Угорський міністр закордонних справ Сіярто у Фейсбуці в день місцевих виборів в Україні агітував за карпатців голосувати за угорську партію. Київ назвав це втручанням у внутрішню справу України, а допис міністра – порушенням закону. Олександр Васильченко, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер». Понад 30 гривень за куб. Такими розцінками шокували українців газопостачальники. Вони підвищили вартість блакитного палива на жовтень. Йдеться передусім про місячні пакети. Абоненти, які обрали саме таку форму розрахунку, переплатять щонайменше 10 гривень за кубічний метр порівняно із вереснем. Водночас річні тарифні плани залишаються незмінними. Як раніше, абоненти платитимуть від 8 до 14 гривень за куб. І ці правила компанії не мають права змінювати аж до травня 2022 року. У «Нафтогазі» нове правління до кадрових змін призвела збитковість компанії. Уряд визнав неефективною наглядову раду та правління НАК «Нафтогаз України» у 2020 році. Ротація стартувала ще у квітні, коли замість Андрія Коболєва новим головою призначили Юрія Вітренка. А сьогодні Кабмін звільнив 3 членів наглядової ради НАКу та призначив 4 нових членів правління. І відтепер всі важливі рішення ухвалюватиме уряд.
Вхід до мерії без ковід-сертифікату або негативного ПЛР-тесту заборонено. Мер Миколаєва Олександр Сінкевич сьогодні зробив гучну заяву-анонс. Незабаром чиновників та журналістів до адміністрації пускатимуть тільки за наявності відповідних довідок. Щоправда, чи вимагатимуть їх від пересічних громадян, коли ті приходитимуть до приймальні міськради, Сінкевич не уточнив. І примусити українців до обов'язкової вакцинації вже скоро можуть на державному рівні. Федерація профспілок опублікувала проєкт наказу Міністерства охорони здоров'я, кому потрібно буде щеплення. Попередньо в переліку освітяни та чиновники. За документом, у разі відмови від уколу, працівників пропонують відсторонити від роботи. Фальсифікат у маси. В Україні тотальний розпродаж підробних ковід-сертифікатів. На Івано-Франківщині бізнес у туристичній агенції розгорнув місцевий житель. Разом зі спільницею штампував довідки та надсилав їх поштою замовникам. Ціна такого документа становила трохи більше, ніж 1500 гривень. За місяць ділки не заробляли понад 30 тисяч. А в лікарки на Черкащині така послуга коштувала всі 5 тисяч гривень. Окрім сертифікату, медикиня обіцяла ще й внести відомості про щеплення в електронний реєстр. Утім, свідомо робила помилки в документі, аби дані не генерувалися у додатку «Дія». Натомість клієнтам надавала паперовий сертифікат із печаткою. Жінку та її спільницю затримала кіберполіція. Їм загрожує до 6 років позбавлення волі. В оселях правопорушниць та у кабінеті лікарки працівники поліції провели обшуки. Вилучено печатки, копії документів та медичних декларацій, банківські картки, мобільні телефони та оформлені ковід-сертифікати. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які скористалися послугами фігуранток. Восени кількість хворих на коронавірус піде вгору, а пікове навантаження на лікарні очікується у листопаді. Такі прогнози дають у Мінохороздоров'я. Там кажуть, що минулої доби зафіксували понад 3000 нових випадків ковід-19, 94 пацієнти померли, майже 1000 одужали. Найбільше інфікувань у Дніпропетровській, Чернівецькій та Львівській областях. Стабільно низькими показниками може похвалитися Кіровоградщина. Приміром, за минулу добу там зафіксували всього 6 нових випадків інфікування. А от на Дніпропетровщині максимальні цифри. Про карантинні реалії в цих двох регіонах у нашому сюжеті. Менш ніж за тиждень Кіровоградщина із жовтої епідемічної зони перебралася в помаранчеву. А все тому, що збільшилась кількість випадків тяжкого протікання хвороби, коли люди не можуть залишатися вдома і потребують госпіталізації. В Кіровоградській області динаміка рівня госпіталізації перевищує 50% другий день поспіль. На сьогодні рівень завантаженості ліжка з киснями в області 12,3%. Помаранчевий рівень, він не вводить будь-яких додаткових обмежень, він є сигнальним про те, що ситуація в області напружується і ускладнюється. Жителі регіону одразу відчули перші незручності. Одна з них – обмеження проїзду в громадському транспорті. Стоячих не беруть і буквально люди не розуміють, могли б там уступити. От ми сьогодні з дитиною, у нас кондуктор, ми стояли довго, у нас просто кондуктор каже, дитина довго стоїть, висадила чоловіка, взяла нас, а так ми б не знали, чим би добралися. А от Дніпропетровщина наразі серед лідерів за кількістю нових випадків захворювання на ковід. 371 впродовж минулої доби. Ще трохи і область опиниться в червоній епідемічній зоні. В Україні цей показник 48-49% наростання за 2 тижні захворюваності, а в Дніпропетровській області він становить 81%. Тобто ми дуже швидко в геометричній прогресії зростаємо по захворюваності на ковід. Завантаженість ліжок у лікарнях області близько 45%, а в головній інфекційній лікарні Дніпра майже вдвічі більше. Зараз 180 коек виділено для лікування хворих з COVID-19. При необхідності може бути коек розвернуто більше. В настоящий момент у нас 154 пацієнта, із них 4 в відділенні інтенсивної терапії, 3, к сожалению, на апараті іскусної вентиляції легких. Як і раніше, єдиним дієвим способом зупинити пандемію залишається формування колективного імунітету. Щоб він з'явився в українців, 80% з них мають перехворіти або вакцинуватися. Наразі щеплення зробили лише 18% громадян. Артем Антоненко, подробиці телеканал Інтер.
Співпраця з НАТО тісніше. На Львівщині, де тривають міжнародні військові навчання, українські армійці вперше обмінялися секретними даними з військовими альянсу. Йдеться, зокрема, про практику ведення реальних бойових дій та медичного обслуговування поранених. Це обов'язкова процедура для взаємодії ЗСУ з арміями країн НАТО. Україна є нашим глобальним партнером. Ми запрошені як оцінювачі, інструктори, щоб вивчити, як ці навчання впроваджені в об'єднаних силах України. Для нас велика честь подивитися на результати цих маневрів. Дуже-дуже добра допомога, яку ми цінуємо. І в подальшому плануємо розвивати наші оперативні спроможності саме за стандартами, прийняті в країнах НАТО, зокрема в Збройних силах Великої Британії. Військові навчання в Україні роздратували Олександра Лукашенка. Особливо він розкритикував залучення до вишколи військових НАТО. Лукашенко оглядів у цих маневрах створення військових баз, де солдатів начебто цілеспрямовано навчають діяти проти Білорусі. Каже, тримає ситуацію на контролі разом із російським колегою. А от сам намір України долучитися до НАТО Лукашенко назвав новим фронтом. Ви бачите, вони туди, в Україну, тащать натовські війська під видом учебних центрів. Вони створюють фактично бази. Бази Сполучених Штатів створюють на Україні. Ми з президентом Росії, це не секрет, проводили і проводимо консультації по цьому питанню і договорились, що нам треба предпринимати якісь дії. Тим часом ситуація на кордонах Білорусі з ЄС обговорять на термінових дебатах ПАРЄ. Там сьогодні стартувала осіння сесія. У списку обговорень низка світових тем. Вже відомо, що питання про політичне переслідування корінних народів у тимчасово окупованому Криму з боку Росії відхилили. Тож, про що йтиметься на черговій сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, головне розкаже Олена Абрамович. На порядку денному цієї сесії ПАРЄ українських питань немає, проте палких дискусій у кулуарах чимало. Насамперед через відхилення списки кандидатів від України на посаду судді до Європейського суду з прав людини. Україна вже третій рік поспіль не може поміняти суддю. Цього разу через те, що один із поданих кандидатів від партії влади. В Раді Європи дуже чутливо ставляться до таких речей, коли влада просуває свого представника на посаду судді Європейського суду з прав людини. Треба розуміти, що Європейський суд з прав людини, він в першу чергу розглядає справи проти держави, тобто проти влади. І ви розумієте, що така політична заангажованість, ну, тут не вітається. Ми это не були в состоянии сделать два года. После длительных дебатов, прений, как это проводить, скандалов и так далее, все, чем славится вот эта украинская процедура, это не первый раз с нами такое происходит, был направлен список из трех кандидатов. У поданих українською делегацією списках – Микола Гнатовський, Гаяна Нуріджанян та Олександр Мережко. Мережко – депутат від «Слуги народу», голова Комітету з питань міжнародних справ ВР. Усі троє, запевняє голова делегації, гідні кандидати з великим досвідом і відібрані незалежною комісією. І подали їх через те, що формальні правила цього не забороняють. Через те, що критерії не завжди, точніше, не прописані чітко, тобто немає заборони політично афілійованого кандидата-кандидатки балотуватися. Немає критерію, якщо людина працювала в структурах або працювала разом з структурами суду, вона не може балотуватися. Ми бачимо це на прикладі, до речі, російського списку, кандидата якого рекомендує. Голова української делегації вирішила оскаржувати ухвалене комітетом рішення і стала вимагати переглянути правила і прописати їх чіткіше. Погоджувались такою стратегією далеко не усі. І в Європейській солідарності, і в опозиційному блоці були переконані, не спрацює. І таки не спрацювало. У нас, як у країни, був вибір замінити цей список або продовжувати настаювати в каком-либо виде. Естественно, большинство проголосовало под отклонение украинского списка. К сожалению, это огромный удар по престижу нашего государства. И, конечно, хотелось бы
чтобы в следующий раз, а Украина теперь обязана предоставить новый список и пройти процедуру, предоставить кандидатов, которые бы соответствовали всем критериям. Еще одно питання, яке на цій сесії українській делегації не вдалося відстояти, це дебати щодо порушення прав кримських татар. Після проведення саміту «Кримська платформа» на окупованому півострові розпочалися масові арешти. Проте ситуацію в Криму вже обговорювали на літній сесії, тож вирішили розглянути можливість просто оновити попередній звіт. Процедура дозволяє їй оновити процес, або це називається follow-up, так, подивитися, чи щось виконується або ні. Я вам одразу можу сказати, з цього файлу дуже мало чого ми бачимо в позитивному прогресі. Ба більше, у нас навпаки є зараз 40 затриманих кримських татар, які звинувачуються знову по статті тероризму 12-15 років. Натомість українські депутати таки домоглися внесення до порядку денного дебатів щодо мігрантської кризи на кордонах Білорусі з Литвою, Латвією та Польщею. Ви знаєте, що там криза, там вже є загиблі, і Лукашенко просто звозить біженців з Іраку, з Афганістану і направляє їх фізично просто через кордон в першу чергу в Литву. І жахлива насправді абсолютно ситуація. Уникнути цього обговорення намагалася російська делегація, утім її аргументи не взяли до уваги. І дебати таки відбудуться в четвер. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Справа Павла Шеремета. Підозрюваному у вбивстві журналіста Андрія Антоненко столичний суд пом'якшив запобіжний захід. Із цілодобового домашнього арешту його перевели на нічний. Тепер Антоненко 2 місяці не зможе залишити квартиру із 11 вечора до 6 ранку. Нагадаю, автівку із журналістом Павлом Шереметом підірвали у липні 16-го року. А за 3 роки поліція затримала підозрюваних у злочині. Лікаря та волонтерку Юлію Кузьменко, військову медсестру Яну Дугарь та музиканта Андрія Антоненка. Причетність до вбивства всі вони заперечують. Перевертня в погонах затримали на Запоріжжі. Там поліцейський торгував речовими доказами. Збував партії метадону та психотропних засобів, які зберігалися у райвідділку. А щоб його не запідозрили, на місце краденого клав звичайні ліки. Спільником узяв цивільного товариша, обох затримали під час чергової оборудки. Тепер чоловікам загрожує до 12 років позбавлення волі. Слідчі ДБР також перевіряють на причетність і інших працівників поліції. Велике очищення. Держекоінспекція розпочала масштабну перевірку полігонів захоронення твердих побутових відходів. На відповідність законодавству фахівці природоохоронного відомства інспектують сміттєзвалища різних регіонів. Розпочали зі столичного. Сьогодні перевірили Вишгородський полігон. Про результати ревізії розкаже Даніл Снісар. Переповнені сміттєвози один за одним в'їжджають на полігон кожні кілька хвилин. З Ірпеня, Вишгорода, Гостомеля, сміття з околиць столиці опиняється тут, на полігоні твердих побутових відходів під Новими Петрівцями, лише за 20 кілометрів від Києва. Такі пристрої значно покращують, пришвидшують, діджиталізують роботу інспекції. Це геодезисти. Зараз налаштовують тут спецобладнання, аби виміряти площу звалища. На полігон сьогодні приїхала Держекоінспекція з перевіркою. Нею ми можемо встановити контрольну точку, де знаходиться межа земельної ділянки, і потім вимірювати, виносити точки, яка земельна ділянка оформлена. Ну і відповідно ми розуміємо, що за межею цієї точки іде вже самовільне заняття та нецільове використання. Перші замери геодезистів підтверджують попередні висновки інспекторів. Площа звалища перевищує нормативну. Тобто в реальності смітник набагато більший, аніж на папері. Цей полігон працює від початку 90-х і вже давно вичерпав свій ресурс. Документально даний полігон має площу порядка 5 гектарів, а насправді відходи розміщуються на площі набагато більшій, тобто на порядка 20 гектарах території в першу чергу. І цілий ряд порушень по правилам експлуатації полігонів, карти місць видалення відходів, порядок складування відходів. У тому, що на полігоні у Нових Петрівцях таке є порушення, ми розповідали ще рік тому. Тоді СБУ навіть проводила тут цілу спецоперацію із викриття компаній, які незаконно утилізували медичний непотріб. І за цим жодного контролю, адже відстежити, хто і яке сміття суди звозить, фізично неможливо. Свалка не огорожена.
І, як ви бачите, під'їздів тут дуже багато. А в основному з Києва заїжджають просто ночі тупо приїжджають і скидають сміття. Що попало? Що попало? Екологи підрахували, лише на цьому полігоні через порушення державі завдано збитків на понад 55 мільйонів гривень. Київська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Тобто ми виставляємо вимогу до органу місцевого самоврядування щодо вжиття заходів. В 90-95% органи місцевого самоврядування досить якісно реагують, тому що розуміють наслідки, які будуть, якщо вони не вживуть, не будуть вживати заходів. Кожен п'ятий населений пункт має проблеми зі сміттям. Ще у квітні прем'єр доручив провести велику ревізію полігонів. І як результат, за півроку Держекоінспекція зафіксувала понад 10 тисяч порушень, кожне з яких – це збиток державі, загальна сума яких – 350 мільйонів гривень. Органи місцевого самоврядування та органи місцевої влади несуть відповідальність за збирання, перевезення, переробку і захоронення, утилізацію відходів. На сьогоднішній день, за нашою офіційною статистикою, лише 22% населених пунктів в Україні взагалі не мають неохоплені системою збирання, перевезення відходів. Ми в першу чергу даємо припис на усунення правопорушень. Але такі полігони, як під Новими Петрівцями, і далі працюють. Інспекція чекає на рішення суду про його закриття. Та це лише один крок у масштабній боротьбі за велике очищення. Даніл Снісар, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Велика Британія у паніці. В країні паливна криза. На ЕЗС вичерпалися запаси майже всього пального. Довкола заправок довжелезні черги з невдоволеними водіями. Що стало причиною дефіциту та як уряд вирішуватиме цю проблему, дивіться в сюжеті Володимира Кулакова. Ось у таких автомобільних заторах чи не вся Велика Британія. Біля АЗС черги, а в країні криза. Близько 90% заправок вичерпали майже всі свої запаси пального. Через це на АЗС розвісили таблички. Вибачте, палива немає. На тлі паливної кризи частина АЗС Україні просто тимчасово закрилися. Деякі ж встановили обмеження. На одну автівку палива можна залити на не більше, ніж 30 фунтів стерлінгів, а це близько 20 літрів пального. Британські водії розлючені. Я шукала бензин занадто довго. Телефонувала на АЗС, але всі вони зачинені. На щастя, знайшла одну, де є паливо. І от приїхала сюди займати чергу. Я не панікую, як усі ці дивні люди. Приїхав сюди, відстояв чергу, залив трохи пального та поїхав собі на роботу. Однак не розумію, чому так зросла вартість палива. Як повідомляють британські ЗМІ, дефіцит пального в країні стався через нестачу далекобійників, частина з яких вийшли на пенсію, а дехто виїхав із країни після виходу Великої Британії з ЄС. Через це й скоротилися обсяги поставок. Відтак люди почали панікувати та скуповувати паливо де тільки можливо. Проте головною причиною збою таки став Брекзит. Зокрема, через зволікання з видачею віз водіям із Європи. На паніку серед населення вже відреагували в уряді. У нас достатньо пального, зокрема, на складах. Єдина проблема, з якою уряд зіштовхнувся зараз, це те, що люди почали скуповувати те паливо, яке вони не планували купувати. Найкраще, що нині можуть зробити британці, припинити панікувати, заправити власні автівки та не купувати пальне, яке їм не потрібне. Водночас вирішити проблему з дефіцитом уряд пропонує кількома шляхами. Щонайменше 5 тисячам водіїв із ЄС нададуть короткострокові тимчасові візи, а також прискорять видачу водійських посвідчень і, ймовірно, залучать до вантажних перевезень армійців. Ми залучимо військових із Міноборони для врегулювання ситуації. Наразі ми не плануємо саджати їх за кермо вантажівок, щоб вони перевозили паливо. Однак водночас у нас є деякі військові частини, які за необхідності вже готові до цього. Та наразі цього недостатньо, вважають в Асоціації автотранспортних перевізників, оскільки для вирішення проблем необхідно близько 100 тисяч далекобійників. Але попри це в британському уряді запевняють, уже найближчим часом ситуація з пальним стабілізується. Володимир Кулаков, подробиці, телеканал «Інтер». Негостинний прийом влаштували в Ліоні французькому президенту. В Еммануеля Макрона поцілили яйцем. Сталося це на ярмарці, коли Макрон
Крон прогулювався в оточенні охоронців. А штати з натовпу в нього жбурнули яйцем. Воно влучило в плече і зрикошетило. Французький президент не злякався, а навпаки запропонував кривднику підійти та висловити своє обурення. Згодом охоронці Еммануеля Макрона зловмисника затримали. Його мотиви наразі невідомі. Німеччина обрала новий Бундестаг. Офіційні дані оголосять з 15 жовтня, а от за попередніми парламентські вибори виграли соціал-демократи. Та чи означає це, що наступним канцлером Німеччини точно стане ездек Олаф Шольц? І що таке світлофор та Ямайка в німецькій політиці? Тетяна Голонова розкаже. Німецькі соціал-демократи святкують перемогу. Після довгої ночі підрахунку голосів уже немає жодного сумніву. Вони виграли ці вибори. З мінімальним відривом, але вперше за останні 16 років. Олаф Шольц уже заявив, він готовий почати переговори про формування уряду і стати наступним канцлером країни. У пріоритеті коаліція, яку німці через партійні кольори називають світлофором. Тобто червоні ездеки, жовті ліберали та зелені. Виборці сказали своє слово і дали зрозуміти, хто має формувати новий уряд. Вони посилили позиції трьох політичних сил – соціал-демократів, зелених та лібералів. Це чіткий мандат для формування коаліції. Не здаються і християнські демократи. У них найгірший результат за останні півстоліття. Але разом із тим друге місце на виборах. Теоретично вони теж можуть очолити уряд і посадити в крісло канцлера Арміна Лашета. У разі, якщо ездеки провалять коаліційні переговори, а ХДС, ХСС вдасться домовитися з зеленими та лібералами. Такий політичний союз називатиметься Ямайка, бо схожий на прапор цієї країни. Чорні християнські демократи, зелені та жовті ліберали. Ми готові до переговорів щодо створення коаліції, яку називають Ямайкою. Виборці, які віддали свої голоси за ХДС, ХСС, хочуть, щоб ми взяли на себе відповідальність і надалі керували країною. І ми впевнені, що уряд на чолі із християнськими демократами є найкращим варіантом для держави. Зелені та ліберали, від яких фактично залежить, хто стане наступним канцлером країни, нікому нічого не обіцяють. Мовляв, говорити готові, а там буде видно. Це раніше коаліції будувалися за принципом «велика сильна партія плюс молодший партнер». Нині ситуація інша. Тому правильно, що всі політсили розмовляють між собою, а не чекають на запрошення. Усі відповідальні партії мають зрозуміти, виборці хочуть, щоб уряд сформували центристи. Є ще й третій варіант. Це та сама велика коаліція з ездеків та християнських демократів, яка керувала країною останні 12 років. Цей політичний союз теж матиме арифметичну більшість у парламенті. Але цього разу очолить його вже канцлер ездек Олаф Шольц. Коаліційні переговори розпочнуться найближчими днями. От скільки вони триватимуть, наразі не береться прогнозувати ніхто. Інколи політикам вдається домовитися за кілька тижнів, а буває потрібні місяці. Приміром, 4 роки тому, після минулих виборів, коаліційні переговори тривали більше як півроку. До створення коаліції та голосування в парламенті за нового канцлера країною керуватиме Ангела Меркель. Учора вночі і сьогодні вдень канцлерку бачили у штабі християнських демократів. Але жодної заяви щодо результатів виборів вона поки що не зробила. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». В Азербайджані сьогодні пам'ятні заходи вшановують загиблих унаслідок війни за Нагірний Карабах. Колона військових із портретами полеглих пройшлася серед містям Баку. До пам'ятних заходів долучився і президент Азербайджану Ільхам Алієв. Згодом відбулася хвилина мовчання, після якої військові кораблі в Каспійському морі здійснили артилерійські залпи. Водночас у Єревані теж вшанували пам'ять загиблих та влаштували ходу зі смолоскипами. Нагадаю, востання ескалація конфлікту в регіоні сталася торік, наприкінці вересня. Бойові дії тривали 44 дні. Зрештою, Азербайджан та Вірменія підписали мирний договір, внаслідок чого більшість території Нагірного Карабаху перейшла під контроль Баку. Новий чемпіон світу з боксу, наш Олександр Усик, повернувся додому в Україну. Нагадаю, цими вихідними у Лондоні він переміг британця Ентоні Джошуа, а сьогодні вночі його зустрічали в аеропорту в Борисполі.
До десятків телекамер та своїх фанатів світовий важковаговик вийшов дещо із запізненням та одразу попередив, що завойованих поясів не привіз. Як зустрічали переможця та куди поділися нагороди, дивіться далі. Близько другої ночі новий чемпіон світу за версіями IBF, WBO, WBA та IBO в суперважкій вазі Олександр Усик повернувся в Україну. У мене мислі домой попасть побыстрее домой, видеть своїх сыновей і дочку, которые очень сильно переживали за мене. Утім, додому він прилетів без чемпіонських поясів. На них наносять імена, дату і місце бою. Обіцяє, щойно все буде готове, покаже їх шанувальникам. Я обязательно выставлю в своих социальных сетях, когда они приедут домой. Они уже скучают по Украине, так что они говорят: «Саня, забери нас». На Олександра чекали найближчі друзі. Кажуть, ані хвилини не сумнівалися у його перемозі. Когда уже был подписан контракт, у меня, честно говоря, даже и грамма сомнений не было, что он выиграет. Я смотрела бой, я была экспертом. И в студии мы прыгали от радости, обнимали друг друга. Если в какое-то дело вовлечен Саша Усик, то то, что кажется нереальным, обязательно может быть реальным. Чемпіона зустрів і син першого тренера Усика, який, до речі, переміг на розігріві перед поєдинком із Джошуа. Серед іншого згадав і перші тренування боксера. Це Олександр прийшов к моєму отцу, виходить, стояв в спарингі з моїм братом. І отець сказав, якщо на вторую не прийде тренування, то все. Якщо прийде, то буде з нього результат. І він на вторую прийшов, і все. І так закрутилось, завертілось. Напередодні більшість глядачів та експерти ставили на перемогу британця. Утім, всі три судді віддали перемогу Олександру Усику. Тож він повернув в Україну пояси, які раніше належали Володимиру Кличку. Наступний бій Усика – це реванш Джошуа. Утім, де він відбудеться, поки що невідомо. Та за словами Олександра, він хотів би провести поєдинок на НСК «Олімпійський». Кирило Воронко, Василь Синіцин, подробиці телеканал «Інтер». Роковини трагедії Бабиного Яру на станції метро Дорогожичі у Києві презентували виставку «Зона відчуження». У бабіч ескалатора на лайтбоксах розмістили світлини та короткі тези, які нагадують пасажирам про геноцид єврейського народу. На відкриття заходу прийшов і мер Києва Віталій Кличко. Каже, що українці мають пам'ятати про ті страшні події та не допустити їх повторення. Тут на станції метро Дорогожичі, дякуючи нашим бійцям, ми відкриваємо галерею, яка буде нагадувати про ті страшні події, які відбувались у місті Києві на Бабиному Яру 80 років тому. Люди повинні знати, що відбувалось, люди повинні шанувати пам'ять і робити висновки на майбутнє для наступних поколінь. У Дніпрі СБУ викрала конструкторське бюро, яке працювало над замовленнями для підприємства в окупованому Криму. Йдеться про проєкти модернізації об'єктів енергетики. Під прикриттям інших компаній бюро брало участь у тендерах. Укладали угоди на значні суми. Один із контрактів оцінили в 3,5 мільйона доларів. Тепер Служба безпеки готує підозру організаторам схем. У ході обшуків, проведених в офісному приміщенні та за адресами мешкання зловмисників, вилучено технічну документацію щодо проведення робіт на підприємствах, розташованих на тимчасово окупованій території АР Крим, готівку у різних валютах – 605 тисяч рублів, 230 тисяч гривень, 12 тисяч доларів США. Масштабну плантацію конопель викрили на Закарпатті. Наркотичне поле на 300 квадратних метрів облаштували між селищами Кольчино та Чинодієво. Коноплі сягали там 2 метрів заввишки, охороняли їх 2 місцевих жителів. Жили в наматі прямо посеред конопель. Поліцейські під час затримання вилучили в них холодну зброю та рушницю. За фактом злочину відкрите провадження. Підозрюваним загрожує до 7 років за ґратами. Найвищий рівень забруднення повітря маємо у Києві. За даними популярних сервісів, усе через шкідливі викиди транспорту. Для людей така тенденція обертається лише хворобами, кажуть лікарі. Серед них алергії, проблеми з серцем та онкологія. Як розірвати це замкнене коло і чи готові наші водії відмовитися від своїх автівок та пересісти на електротранспорт, дізнавалася Оксана Мурашова. Андрій – водій досвідчений. Без машини, як і мільйони автомобілістів, свого життя не уявляє.
Скільки ви вже за кермом? За рулем я вже літ 15. На роботу, у справах або в крамницю тільки за кермом. Хоч і в заторах доводиться постояти. Та комфорт перед усім. Але я пропоную Андрію експеримент. На день від автомобіля відмовитися. І себе випробувати, і екології допомогти. Спробуємо, так? Ну, попробуємо, давайте. Let's go. Йдемо з Андрієм на зупинку громадського транспорту. Відчуття для нашого героя вже давно забуте. Тож розповідаю і про те, скільки зараз коштує проїзд, і про те, що тепер у транспорті діджиталізація і квитків нема. Аби бути екопослідовними, обираємо не автобус чи маршрутку, а електротранспорт, трамвай. Заходимо. Трамвай залишився в далекі совєтські часи, так і залишився. Тобто ніяких нових відчувань, хороших немає у мене. Як пересадити автомобілістів із комфортних машин на велосипеди чи громадський транспорт? Це завдання, над яким сушить голову влада майже всіх європейських міст. Розвивають мережу велосипедних доріжок. І так комфортні автобуси чи трамваї роблять ще зручнішими. А також обкладають власників машин додатковими податками. Все заради екології. Автомобіль не розкіш, а якщо перерахувати на людське здоров'я, тільки одна легкова машина за рік поглинає більше 4 тонн кисню, натомість забруднює атмосферу викидами. У Києві зараз більше, ніж мільйон машин, із вихлопних труб яких в атмосферу потрапляють. Цірка, свинець, бензопірен, формальдегід. І ці мікрочасточки токсичні потрапляють в органи дихання, осідають на легенях, на лімфі, на внутрішніх органах, і вони не виводяться з організму. Найбільша небезпека – це старі автомобілі. До нас їх завозять з усього світу без жодного контролю екологічності, кажуть експерти. Немає державної політики обмеження викидів автомобільного транспорту, немає державної політики обмеження притоку в Україну старих автомобілів. Найбільшої шкоди, якщо ми говоримо про громадський транспорт, завдають маршрутки. Вони також є дуже застарілими. А результат цього першими бачать лікарі, бо викиди, якими ми дихаємо, б'ють по всьому організму, особливо по легенях та серцю. А ще провокують алергії саме в жителів загазованих міст. Іменно із-за того, що алергени становяться більш агресивними в загрізненому воздухі. Тобто, якби у жителів мегаполіса алергічних заболівань в рази більше, ніж у жителів сільської місцевості. Та повертаємося до нашого героя Андрія, якого я вмовила пересісти на трамвай. Зрештою, наш експеримент провалився. Андрій проїхав кілька зупинок і пішки повернувся до машини. Ой, ну тут дійсно краще. Да. Тепліше, так точно. Да, тепло, спокійно і удобно. М'які сидіння і взагалі музика. В автомобілі краще. Лічне пространство зберігається. Особистий комфорт чи екосвідомість – поки що пріоритети українців не на користь екологічних ініціатив. Оксана Мурашова, Сергій М'ясоєдов, подробиці телеканал «Інтер». Острів Крит сколихнув потужний землетрус. Наслідок підземних поштовхів магнітудою 5 та 9 чимало будівель зруйновані. Завалами церкви заглинула одна людина, ще 9 травмувалися. Місцеві розповідають, що підземні поштовхи тривали кілька хвилин і відчувалися на всій території острова. Рятувальні служби продовжують усувати наслідки. З допомогою важкої техніки рятувальники розібрали завали церкви і знайшли тіло без ознак життя. Ми будемо на поготові увесь день і поїдемо на виклики туди, де потрібна наша допомога. Далі про солодкий фестиваль. У Чернівцях влаштували медове чаювання. На дегустацію різних сортів меду приїхала і наша знімальна група. Який на смак бджолиний нектар, розкаже Іван Сірецький. Фестиваль меду і трав'яного чаю у Чернівцях провели вперше. Так, бджолярі з Буковини, а також Тернопільщини і Хмельниччини закрили пасічний сезон. А він видався непоганим. Особливо там, де були посіви соняшника, ріпака, то є наші бджолярі, які побили рекорд. Тобто є бджолярі, які зібрали 5 тонн меду на 100 сімей. За літр меду правлять від 200 гривень. В асортименті й інші продукти бджільництва – прополіс, віск, маточне молочко та особливо корисний забрус. Ось, скажімо так, це жуйка для дітей, для дорослих. Бо якщо брати, навіть зараз так от жувати, то очищається ротова порожнина. І, звісно, так само можна невелику кількість цього воску і проглотнути. Також буде корисно для желудка.
Бджоляр Іван показує, як викачує мед. Спочатку зі стільникової рамки знімає шар воску. Після очищення опускає в медогонку. Так як у нас тут сила така центрифуга, нам треба дві рамочки. Тому я попрошу когось, хто на самі сміливий. Спробувати себе в ролі пасічника вирішила туристка з Румунії. Це не складно і приносить задоволення. Я б хотіла цим займатися. За кілька хвилин по стінках медогонки вже стікає свіжий нектар. З однієї такої рамки можна отримати близько 1,5 кілограма солодкого золота. Дуже добрий, дуже солодкий. Солодке завжди хочеться запити. Для відвідувачів фестивалю посеред площі приготували 200 літрів трав'яного чаю із м'яти та чебрецю. По полях ходили, бо в нас там багато ще й ліс, поле, і ми то все збираємося. Не що тако десь купили в аптеці, чи на руках, чи ще щось. А цей пан родом зі Шрі-Ланки, тож торгує не буковинським чаєм, а цейлонським. Ну, у нас теж є травний чай, ну, у нас теж речі, м'ята, все у вас. У нас це читається як лічебник. Організатори кажуть, прагнуть повернути чернівцям статус столиці ярмарків та фестивалів. Будемо підтримувати і місцевих виробників, і давати можливість формувати ще одне хороше свято, яке дасть можливість і для чернівчан гарну атмосферу збирати, і стимулювати приїзд туристів до нашого міста. Такі заходи, але вже з іншою продукцією, в Чернівцях планують проводити щомісяця. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканалу Інтер, Чернівці. Пропагувати хімію через TikTok взявся доцент Харківського фармацевтичного університету і за рік став зіркою. На його блог підписалися майже 90 тисяч людей, а деякі з публікацій набирають по 1,5 тисячі коментарів. Чим зацікавлює аудиторію сивочолий науковець? Давайте подивимось. Володимир Олексійович викладає на кафедрі фармацевтичної хімії вже 38 років. Популяризує хімію на наукових пікніках. Торік його аспірантка запропонувала достукуватися до молоді ще й через соцмережі. Обрали TikTok. Доцент погодився, але перші історії, каже, глядачеві не зайшли. Ми зняли аналіз лікарських засобів з різними достатньо яскравими реакціями. Але коли ми там говоримо, там який-небудь норсульфазол, нітрофурал або щось таке, переважна більшість людей з цим не стикалася. Це мене не касається, це мені не інтересно. І хто вже ж працює як? Він бачить, людина бачить першу пару секунд картинку. Якщо їй це цікаво, вона дивиться. Якщо не цікаво, значить двигаємо пальчиками, переходимо до наступного сюжету. Тож обрали інший підхід. Доцент бере популярні напої, додає реагенти і у такий спосіб показує, де барвники натуральні, а де штучні. Приміром, ось цей напій – помаранчевий завдяки природним каротиноїдам. Це не шкідливо, це природне, це близький до природних барвників. Органічний розчинник проекстрагував із напоя жовтий барвник. А ось заявлений в етикетці сироп виявився штучним барвником. Ну, виноградний сироп, покажи нам природні антоціани, позеленій. Не хочу зеленіти. Верхній шар став майже прозорим, а ось нижній, коли руйнується емульсія, такий червоно-фіолетовий. Тобто цей барвник – це Е122 кармуазин. Є виноградний сироп в цьому напої? Нема. Такі ролики отримали і вподобайки, і коментарі. До них викладач ставиться особливо трепетно. Намагається відповісти на кожен. За популярністю і кількістю підписників не женеться. А свою місію у соцмережі бачить ось у чому. Щоб битися за душі нашої молоді, щоб там було не тільки гі-гі-гі-гі, а щоб там було щось і розумне, і добре, і вічне. Для того, щоб той, хто думає, той, у кого з мозгами все гаразд, міг побачити щось цікаве. Задля яскравої картинки вчений вигадав рецепт ось цієї сполуки. Декілька рухів і в пробірці український прапор. За синє небо і жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося. А ще заманює глядача різнобарвними флуоресцентними кристалами. Я додав хінін у воду. Знімає і монтує ролики в своєму телефоні студентка другого курсу. Каже, цю науку ще тільки опановує. Обрізати або прискорити відео, накладати музику, яка зараз популярна і яка не буде заважати
слухати Володимира Олексійовича. За рік на сторінці викладача назбиралося вже майже 8 десятків відеороликів. Теми для наступних публікацій Володимир Олексійович бере із коментарів із життя. Планує розповісти, що таке хімічні індикатори і як вдома за допомогою очищувача для труб визначити, чи натуральне вино п'єте. Світлана Шакира, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті podrobnosti.ua, а в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.